Історичне для Закарпаття рішення ухвалене. Перспективний план формування території громад Закарпатської області затвердили на сесії обласної ради. За проголосувало 37 депутатів, проти 0, утрималось 2, не голосували 17. 57 ОТГ такий план взято за основу. Далі будуть вносити при необхідності зміни після їх вивчення та обговорення. Була спроба перенести питання щодо плану, яке у порядку денному останнє 73-тє на початок, проте депутати її не підтримали. Це обурило мітингувальників, які зранку зібрались перед ОДА, і вони перемістились до атріуму. До людей вийшли депутати та попросили набратися терпіння. Також була спроба зробити перерву перед розглядом резонансного питання, але пропозицію депутата від Єдиного центру Василя Губеля не підтримали. Дуже багато було пропозицій. Я не впевнений, не переконаний, що всі пропозиції були враховані, адже ви чули, що депутати подавали запити на те, щоб врахувати і, можливо, відкоригувати перспективний план у майбутньому. Але основні громади, які довго боролися за те, щоб отримати можливість створити об'єднану територіальну громаду, вони всі були враховані. Холмківська ОТГ буде окремою громадою без приєднання до Ужгорода, як і вимагали мітингувальники до початку сесії. Добровільне волевиявлення народу, що ми хочемо об'єднати три сільські ради в одну Холмківську ОТГ. Проти приєднання цих навколишніх сіл до міста Ужгорода. Це за одну добу в цих селах налічить там 1600 голосів, але більше 900 підписів за один день зібрано проти того, щоб приєднати ці навколишні села до міста Ужгорода. Дравці. Дравці давно з містом, бачимо, ніякого розвитку не бачимо, дороги в жахливому стані, ніякого розвитку немає. Також задоволено вимогу представників медзакладів, які виступали проти перенесення установ у інші приміщення з центру на околиці міста Ужгород. Хочуть рейдерським захватом забрати стомат-поліклініку, госпіталь інвалідів і станцію переливання крові, які знаходяться в старій частині міста, хочуть переселити, як ніби для покращення наших умов, нас на околицю міста, куди не зможуть добиратися ні пацієнти, не враховують думку колективу. Ми не дамо, щоб цей госпіталь передався десь інше, а він буде знаходитися тільки там. Тут стоять хлопці, дивиться, яких мають поранення і контузії. Які знають, що таке війна. І завдяки їм, і таким хлопцям, які з 14 року пішли і стали там, ви стали депутатами. Питання про затвердження завдання на проєктування об'єкта на вулиці Грибоєдова, яке викликало соціальну напругу, зняли з порядку денного. Проте розглянули чимало важливих питань для розвитку краю, зокрема про створення комунальних некомерційних підприємств на базі медзакладів обласного значення, адже інакше ці установи не отримали б фінансування наступного року і гальмували медичну реформу. Одні лікарі наші, які призначені колись давно, директивним документом управління охорони та строково, мають зараз рішенням цієї сесії бути призначеним виконуючим обов'язки керівниками закладів з тим, щоб у реєстраторі зареєструвати заклад, здійснити процедурні моменти, які повинні здійснити, але в той же час обласна рада або це робить сама, як засновник і власник, або доручає департаменту галузевому органу управління розпочати процедуру проведення конкурсів. Дискусійним було і питання збільшення статутного капіталу міжнародного аеропорту Ужгород. Більшість депутатів проголосували за те, щоб виділити додатково цьому комунальному підприємству 2,5 мільйони гривень. Затвердили інші питання, яких на порядку денному було 73. Також заслухали звіт прокурора Закарпатської області про стан злочинності в краї. Загалом сесія була гарячою, але плідною. Детальніше у програмі «7 днів».